Пане Романе, перед тим, як от доєднати вас до ефіру «Апостроф ТВ», ми робили такий короткий огляд карти бойових дій, і на Бахмутському напрямку, звісно, помітили кілька таких неприємних дзвіночків. Перше те, що росіяни, вони в одній з точок підійшли, за даними аналітиків Deep State, на 500 метрів до траси, яка з'єднує Бахмут із Часовим Яром. Ну і також побачили, що там, де Сіверський, там, де канал Сіверський Донець проходить, прісної води усієї, яке зараз не функціонує, там росіяни також в двох точках його перейшли і намагаються, очевидно, просунутися в бік ступочок, щоб, знову ж таки, ще одну трасу спробувати перерізати, взяти і під щільний вогневий контроль, яка з'єднує з Костянтинівкою Бахмут. От в цьому контексті, що ви можете сказати, наскільки це небезпечно, наскільки це може вплинути на логістику? Ситуація на Бахмутському напрямку, в принципі, вона є небезпечною вже останні більше ніж півроку. Ще з грудня 22-го року кацапи намагаються взяти Бахмут. Зараз вони ці спроби не помішають, вони тільки активізувалися і намагаються ще з більшою силою давити, тиснути на наші позиції, на сили нашої оборони. І намагаються будь-якою ціною чи то оточити Бахмут, чи то взяти, перерізати траси сполучення, щоб потім з метою знищення міста і захоплення цього міста. Наш батальйон «Свобода», ми зараз на бойовому змагодженні. Хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення і інші підрозділи, спілкуючись з ними, вони нам говорять, що кріпко стоять на позиціях, дуже кріпко дають кацапам по зубах. І, власне, кацапи несуть там величезні втрати. Ці всі невеличкі просування, там 500 метрів і так далі, в такому плані, вони кацапня це припідносять як величезне досягнення. По факту це все вони там кладуть сотні, якщо не тисячі, своїх цих бойових шакалів. Ми з батальйоном «Свобода» перебували на південних околицях міста. І прекрасно розуміємо, як вони лізуть. І хлопці з нашої піхоти нам доповідали, і ми, як артилеристи батальйону «Свобода», теж дуже крепко лупили по них і бачили, що це приносить, як розлітаються їхні руки, ноги, коли вони починають лізти. Тому що та вся нечисть і той мікс, який там преться, ці недобитки вагнеров, яких зараз збили в одну кучу і кинули в їхній останній бій. Потім це ці чмобіки, і за ними вже йдуть більш-менш якісь там підготовлені дешевешники. Більш-менш, тому що то теж там на скору руку вони зібрані, а все ж то як-не-як, хоч якісь штатні військові. А ці чмобіки в більшості свої вагнера, тому що серед вагнерів справедливості заради теж є там ті, хто навчені воювати, але в цілому то зеки і чимось хворі, то повний ніліквід. І оцей весь повний ніліквід, він там коситься дуже крепко і дуже сильно. Тому ці всі їхні досягнення і припідносення, що це там щось достойне і щось велике, ні. Це просто завалення живою силою, там все завалено трупами, я в тому переконаний просто. Пане Романе, ну і ви сказали от про те, що ваш підрозділ стояв на південних рубежах Бахмуту, і от якраз на південних рубежах, на південь від Бахмуту проходить ось цей канал Сіверський Донець-Донбас. Ми під час огляду карти про нього говорили також. От я хотів вас запитати, щоб глядачі наші зрозуміли, яка важливість цього каналу і наскільки він свого часу зумів стримати просування ворожих військ. Яке його тактичне значення тут? Ну, в будь-якому випадку якась перепона, чи то природня, чи то рукотворна, це є рубіж, через який треба пройти, через який треба чи то кинути понтони, чи то сформувати якусь іншу переправу і так далі. Всі ми бачимо, як там кацапи намагалися переходити через річку, і які втрати їм це понесло і в живій силі, і в техніці, і дуже багато там втрати, величезні, колосальні втрати. І в фінансовому плані, і в плані живої сили, і в плані техніки. Те, що зараз там вони перейшли, і те, що там показує карта Deep State, я б знову ж таки раджу, Deep State – мапа, за якою всі слідкують, але знову ж таки це не єдиний офіційний, це не є офіційний ресурс. Звичайно. І потрібно, ми на цьому постійно наголошуємо про те, що там і затримка йде приблизно, ну, може, 12 годин, і те, що там точність умовна, і це навіть самі аналітики Deep State говорять, що лише Генштаб має повну інформацію, а тут приблизна ситуація більше для розуміння цивільних, не більше. Так, тому ситуація насправді там дуже динамічна, і те, що виглядає на ранок по одному, на вечір може виглядати категорично інакше. Тому те, що показало Deep State, цього потрібно остерігатися, але довіряти і повністю вірити в то, на жаль, не можна, чи то на щастя.
в принципі, повністю довіряти не можна. Потрібно аналізувати ситуацію з різних ресурсів, потрібно аналізувати ситуацію набагато глибше, ніж то показує просто Deep State. Але лінія здійснення динамічна, і те, що навіть якщо вони там невеличку якусь ділянку зайняли, то на вечір може все категорично змінитися. Абсолютно. Так, власне, так. Для того ми і доєднуємо до наших ефірів військових, щоб мати об'єктивну інформацію. Так, ну і хотілося б... Так, будь ласка, продовжуйте. Так, продовжуйте. Причому, що навіть те невеличке якесь угрупування, яке, можливо, перейшло цей канал, то, дивіться, назад дороги в них немає. Ну, це все, це там вони полягли. Так, хотілося б запитати стосовно поповнення резервів ЗСУ. Знаємо, що минулого тижня було кілька підрозділів виведено, ну, в рамках такої планової ротації. Ну, от за рахунок кого поповнюють резерви на цьому напрямку українські сили? Дуже багато різних підрозділів, які можуть воювати, вміють воювати, хочуть воювати і знають, як це робити. На жаль, в прямому етері я вам не можу сказати, хто конкретно заходить в рамках безпеки, тому що кацапи теж моніторять наш інфопростір і можуть це тим чи інакшим чином використати в якихось своїх цілях. Скажу так, ми зараз з батальйоном «Свобода» на бойовому змагодженні, нас замінили наші побратими з 4-ї бригади швидкого реагування НГУ. Хлопці професіонально зараз дають по зубах, хлопці професіонально стоять на позиціях, наносять величезне вогневе враження, і на позиціях дуже крепко дають по зубах кацапам. І, ну, про мова про те, що там якісь відходи чи там якісь здачі позицій, в принципі, не йде. Мова йде про те, що бити і вбивати їх, і тільки так, ніяк інакше. Так, ну, дійсно впевнені, що Бахмут залишатиметься українським. Ну, і от хотілося б ще запитати. Знаємо, що от військовослужбовці говорять, що шляхи постачання запасів для ЗСУ перебувають під обстрілами з боку РФ. Щодо динаміки цих обстрілів, ну, от як спостерігаєте, вона змінюється, збільшується чи зменшується? В Кацапні, на жаль, величезний потенціал артилерійський, так, всі їхні установки. В більшості своїй вони застарілі радянські, снаряди так само до них застарілі радянські. Та все ж, на жаль, в них його дуже і дуже багато. І те, що там скигнуть і той повар бункерного діда Пригожин, чи то там ще хтось інший, що в них там снарядовий голод, це не так. Це психологічна атака, щоб ми почали їх недооцінювати. Цього робити не можна. Ворога потрібно ненавидіти і вбивати, але не можна недооцінювати. Тому вони накривають дуже крепко. І накривають з усього, чого можуть. Це СПГ, АГС, це те, що, ну, це те, що близькобійне. Із дальнобійного, це в них є більш дальнобійного. Міномети, Д-30, це гармати, крепко накривають. Дуже крепко. Хоча з різними оцінками кажуть, що ось ця тактика вогневого валу у них вже теж обмежена, тому що пам'ятаємо, що до 60 тисяч могли випустити по всій лінії фронту росіяни снарядів за добу. Зараз, за різними оцінками різних джерел, приблизно цифри втричі менші, до 20 тисяч, це все одно величезна кількість, але мова про те, що вони почали хоча б рахувати свої снаряди, а цей режим безліміту у них вже практично закінчився. Не зовсім так, не можна сказати, що вони почали прямо рахувати. Я поясню це більше на територіальним принципом. Якщо раніше кацапи накривали квадрат, один квадратний кілометр на один квадратний кілометр, то зараз вони накривають, якщо по рахунку цей квадрат на 9 під квадратиків розбити, це один квадрат виходить 333 квадратних метри на 333. Тобто вони накривають цей квадрат, зараз так його намагаються меншим. Але все ж, це величезна територія, 333 квадратні метри на 333, це більше, ніж футбольне поле. І це знищується просто до фундаменту, випалюється повністю земля. Тому говорити про те, що їхній потенціал артилерійський зменшився, чи то впав, не можна, криють. Скажу так, наші хлопці дають їм гідну відсіч, і так, в нас не настільки багато цих боєприпасів, і гармат, і мінометів. Нам потрібно більше однозначно, щоб ми могли їх винищувати в квадратних вимірюваннях. Та точково ми їх знищуємо, і ми їх знищуємо якісніше, тому що ця кацапня, їхня основна мета – це знищити місто
знищити населені пункти поряд з містом і просто виповнити землю, нашу з вами українську землю. Наша ж мета – вибити цю всю нечисть і вибити їх мінімум до кордону. Чим займалися в свій час, коли ми там перебували на позиціях з батальйону «Свобода», і цим зараз займаються хлопці з 4-ї бригади оперативного призначення і інші підрозділи Національної гвардії, Збройних сил і інших наших військових формувань. Тому хлопці вибивають, але вибивають їх точково. І ця точність, я вас запевняю, ну це в рази, а то й в десятки разів якісніше і краще, ніж у цих кацапів. Хлопці, які зараз на Бахмутському напрямку, це дійсно, це професіонали своєї справи. І вони знають, як це зробити.